Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Відкритий чемпіонат Дніпра з ММА до 55-річчя Університету внутрішніх справ буде вже цієї суботи. Сьогодні до нас завітали перший проректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Володимир Ковбаса та декан факультету підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції, майстер спорту міжнародного класу з дзюдо та самбо, чотирикратний чемпіон світу з дзюдо серед майстрів Сергій Балабан. Я вас вітаю. Доброго дня. Розказуйте про відкритий чемпіонат, коли він буде, чого нам чекати. Доброго дня, студія. Доброго дня всіх, хто нас дивиться зараз. Дійсно, стало вже традицією в нашому університеті. На початку навчального року ми проводимо відкритий чемпіонат. Це були чемпіонати з боксу, з дзюдо, це були чемпіонати самбо. Були смішані єдиноборства, і от ми в зв'язку з тим, що навчальний рік в цьому році почався чуть-чуть пізніше, ми 19 числа в суботу о 10 годині проводимо відкритий чемпіонат з ММА. З карантинних обмеженнях ми його не плануємо собі як масовий захід, але всі, хто бажаючи, можуть прийти за умови карантинних вимог, подивитися на наших яскравих спортсменів і отримати той адреналін від виступу наших талановитих спортсменів. Сергію, розкажіть детальніше про цей захід, як готують спортсменів, хто їх готує і як реагує публіка на такі бої. Дякую за запитання, доброго дня всім присутнім. Насправді, коротко зупинюсь про історію, як розпочався це свято. 5 років по тому керівництво університету, яке завжди підтримує спорт та спортивний напрямок в університеті, запланувало якийсь захід такого масового направлення на агітацію до вступу і на агітацію до заняття фізичною культурою і спортом. Чому саме? Тому що, з одного боку, здорова нація – це дуже здорово, і з іншого боку, майбутні правоохоронці, поліцейські, юристи, вони повинні бути розвинуті не тільки науково, в навчальній діяльності, але і спортивній також. Що про захід, який буде у нас в суботу? Це 5-й буде, ювілейний, тому ми дуже до нього готуємось, стараємось. Буде онлайн-трансляція в Ютубі, будуть 16 найкращих спортсменів з міста Дніпра та регіону. Відкритий чемпіонат проводиться. Перше, друге та третє місце буде розігруватись. Спортсмени з Кривого Рогу, з Полтави, майстри спорту, члени збірної національної України. Тренери, які готують їх, це тренери щодо нашого університету, це викладачі кафедри спеціальної фізичної підготовки, це інструктори з дисципліни, яка викладається для майбутніх поліцейських. Щодня вони тренують спортсменів, готують їх. У нас відкритий рік по тому студентський клуб єдиноборств. У нас там працює більш ніж 12 спортивних секцій з видів спорту, а саме 14 секцій на безоплатній основі. Тобто у нас кожен студент, кожен курсант має змогу прийти після навчання і потренуватись у різноманітній секції. На зараз ті спортсмени, курсанти, які будуть представляти саме університет, тренуються посилено щодня і готуються показати найкращі поєдинки, захищаючи команду університету. За 5 років ви кажете, що це вже 5-й ювілейний буде такий чемпіонат. Що змінилося ось за ці 5 років? Як чемпіонат, на який рівень вийшов, на вашу особисту думку? На мою особисту думку, змінилося те, що нас вже узнають, у нас вже друзі, знайомі, колеги вже кажуть, ви в цьому році проводите, так, в цьому році буде на центральному вході біля університету проходити цей захід. Що змінилося внутрі, скажімо, проведення заходу самого, це буде вже онлайн-трансляція, це будуть запрошені у нас найкращі спортсмени. Це у нас, ми навіть відбирали, хто буде представляти команду університету із числа спортсменів, членів секції університету, скажімо так. П'ятий ювілейний, він буде, я більш упевнений, потужний, яскравий.
За 5 років, хочу коротко сказати, також прийняли участь, за 5 років прийняли участь 370 спортсменів з різних видів, які проводились. З них 37 майстри спорту, один майстер спорту міжнародного класу, наш курсант. От. І на сьогодні вони представляють, три з цих учасників представляють, на сьогодні захищають національну збірну Україну з боксу. Тобто є динаміка позитивна, є прирост. І щодо публіки, ви вже сказали, що люди впізнають, люди чекають. А чи не лякає їх там під відкритим небом посеред міста, так скажімо, відбуваються якісь бої? Чи вони дійсно проходять, от, залучаються і спостерігають? Ну, навпаки, історія показує те, що навпаки, це такий не формат, скажімо так, да? Не в спортивній залі, не під дахом, а під відкритим небом. Навпаки, прохожі зупиняються, машини, які їдуть, звертають увагу, діти, студенти, члени сім'ї спортсменів приходять, дивляться, і всі з таким позитивною емоцією, з позитивним настроєм реагують і залишаються, зупиняються, дивляться, вболівають. Це дуже інтересно і підтримує керівництво університету. Отакий от захід іменно саме на біля центрального входу на вулиці. Це такий не формат, скажімо. Дякую вам за відповіді. Володимире, ще якісь будуть проводитися урочистості до дня народження університету? Ну, як сказав Сергій Миколаївич, у нас цей рік є ювілейним. Ми будемо відзначати 16 березня 2021 року, 55 років з дня створення навчального закладу. Ще навесні на ректораті нами було затверджено план підготовки. Це не одноденний день роботи всього колективу. І ми, реалізуючи цей план, протягом всього року до березня місяця, ми проводимо велику кількість заходів. Це культурно-масові заходи, це спортивні заходи, це заходи, направлені на підтримку нашого населення. Це те, що повинно зрозуміти весь колектив університету, перш за все, це наші студенти-курсанти, що вони навчаються в цей, ну так сталося, що вони в ювілейний рік, і вони всі долучаються. Розроблена, завдяки була творча група створена, ювілейний знак пам'ятний 55 років Дніпропетровському державному університету внутрішніх справ. І взагалі це такий великий, будуть проводитися науково-практичні конференції до дня університету, будуть проводитися урочисті заходи. Всім бажаємо, щоб ми залишили зеленій зоні, ті обмеження, які зараз введені в державі, вони нас не коснулися, як кажуть, і ми могли повноцінно провести всі ці заходи. Це дійсно для нас це святковий. 55 – це дуже така гарна цифра, і вважаю, що ми ще дуже молодий навчальний заклад. Але, як Сергій Миколаївич сказав, і ваше запитання, воно підштовхує сказати, що з кожним роком ми стаємо, ну, більш потужними, більш востребованими в суспільстві. Давайте поговоримо трішки саме про університет. Можливо, от до 55-річчя таке питання задам вам. Якими здобутками університету за 55 років і ви, як перший проректор, пишаєтеся найбільше? Я, відверто кажучи, дуже пишаюся своїм навчальним закладом. Я в ньому працюю практично 20 років. 55 років Дніпропетровському державному університету внутрішніх справ. Заснований у далекому 1966 році як середня спеціальна школа міліції, яка була тоді необхідна для боротьби зі злочинністю в нашому регіоні. На даний час це один із потужних навчальних закладів України. Ми на минулому тижні проходили акредитацію спеціальності правоохоронна діяльність. І ті люди, які перевіряли, це так відверто скажу вам, їхня думка, коли вони ознайомились з нашою навчально-матеріальною базою, з нашими локаціями, які завдяки нашому керівнику і керівництву створені, розроблені, відбудовані для відпрацювання практичної складової, то було зазначено, що, ну, якщо це не перший навчальний заклад по навчальному в Україні, то й не другий, так можу вам сказати. Ми цим дуже пишаємося. Це відчувають наші діти. Це теплий, затишний, професійний навчальний заклад. Що взимку, що літом, що восени. По-перше, навчальний заклад – це люди для мене. Той науковий потенціал, який нами зібраний, який люди мають великий досвід науковий, педагогічний, практичний досвід роботи в Національній поліції. Це наші вступники, які, я можу сказати, що стосуються бюджетної форми навчання. Щоб стати курсантом, майбутнім поліцейським, вони з весни проходять
процедуру відбору. Це, перш за все, медична комісія, проходять психологічні обстеження, здають успішно на відповідні бали ЗНО і тільки потім мають таку можливість участвувати в конкурсі. В цьому році до нас вступило 500 осіб на державну форму навчання. Це майбутні поліцейські, хто за формою, за спеціальністю правоохоронної діяльності через 3 роки, за право це 4 роки закінчують навчальний заклад. В цілому, я кажу, що пишатися є чим, і всі ті, хто знають про наш навчальний заклад, хто був в стінах нашого вишу, то це дійсно потужний європейський навчальний заклад. А якщо ви кажете, що за ці роки середня спеціальна школа і Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, ви знаєте, що є вимоги до вищих навчальних закладів, відповідати вони повинні тим вимогам. Тому якщо б ми щось не робили, не розвивались, то ми, напевно, залишились би або школою, або інститутом і так далі. Так що так. У нас у плані було наступне запитання, наскільки професійною профільна підготовка в університетах, зокрема у вашому. Розумію, що, в принципі, ви на нього тільки що і відповіли. І все ж таки, от на вашу думку, наскільки престижною є сьогодні професія поліцейського, і як цей престиж підтримувати, підвищувати і популяризувати? Відповідь. Особисто для мене, питання для мене таке, знаєте, чуть-чуть розгублене, мабуть, даже важке. Питання задане, чи є престижна професія поліцейського? Чи є в світі хоч одна держава, яка не має поліцейських? Чи є в державі люди, які не великі дуже обмеження. В тебе немає свят, в тебе немає вихідних практично. Ти працюєш 24/7. Я вважаю для себе цю професію дуже престижною, дуже героїчною, дуже потрібною. І впевнений, що уже наше суспільство повернулося обличчям до цієї професії. І в майбутньому, я думаю, що ми будемо ще мати добру фінансову підтримку. І це тільки буде відображатися на якості підготовки наших майбутніх поліцейських. Якими взагалі якостями та навичками має володіти курсант університету внутрішніх справ? Або навіть точніше, які навички та якості йому прививають в університеті? Для відбору на навчання ми проводимо такий захід, як Open Day, День відкритих дверей. Проводимо його сучасно. Всі школярі, які відвідують навчальний заклад, ми готуємо локації відповідні, і кожен для себе визначає, що йому. Тому що професія поліцейського – це взагалі. Він визначається, чи він хоче служити в кримінальній поліції, ловити злодіїв, чи він хоче в підрозділах слідчих працювати, чи він хоче боротися з економічними злочинами, чи для нього більше превентивні якісь заходи проводити. Я кажу, що наші вступники, уже вступаючи, вони роблять цей вибір і вступають на той факультет, який вони вважають для себе ближчим. Що стосується якості, то, як би не казали, хочу сказати, що у нас добра, хороша молодь. У нас маса випадків, от тільки зараз на урочистих заходах, які ми проводили з дня початку навчального року, ми вітали міністра внутрішніх справ, було нагороджено подякою курсанта, який врятував життя літній людині і надав першу медичну допомогу. Коли прибули медики, то навіть ні в кого не виникло питання, якщо б не він, ці 10 хвилин, то в цій сім'ї було б горе. Навіть під час проведення Дня міста, от курсант Сергій Миколаївич зателефонував, це вокзал, це натовп, це крики людей, і особа тікає.
Наш курсант швидко зорієнтувався, зробив свої професійні дії, і той злочинець вже був на землі. Коли прибула патрульна поліція, то обшукали, це були вкрадені мобільні телефони і так далі, і так далі. І ми маємо велику кількість, коли наші курсанти проявляють дійсно мужність. Спасали із ледяної води людей, спасали і в різних ситуаціях, коли потрібна людям допомога. Це дуже впливає на весь колектив, коли ми офіційно це оприлюднюємо, коли ми заохочуємо цю, коли ми розказуємо про подвиг цієї молодої людини. Це дуже так воно позитивно впливає і, ну, більше скажу, що ми пишаємося нашими випускниками, це вже наша така праця, воплощення наших всіх, то, що ми робимо, воно відображається в наших майбутніх правоохоронцях. Що, сподіваюся, дійсно, завдяки такої діяльності університету внутрішніх справ у нас в Україні буде набагато безпечніше безпосередньо у нашому місті, у нашому регіоні і усій країні цілому. Давайте зараз ще раз проанонсуємо нашим глядачам захід, який відбудеться до дня народження вже у цю суботу, щоб вони знали, куди їм приходити, що з собою, можливо, треба мати, якісь засоби особистої гігієни, не знаю, ви проанонсуйте ще раз, будь ласка. Дозвольте. Отже, 19 вересня в суботу, вихідний день, початок о 10:00, місце проведення Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Гагаріна 26, біля центрального входу в університет. Вхід вільний, при собі, звичайно, мати маску, ну, водичку взяти, скажімо так, тому що, сподіваюся, що буде на дворі тепло, і гарний настрій. Обов'язково, обов'язково приходьте, будемо чекати. Бої спортсмени готуються, будуть видовищними. Захід 2-2,5 години буде проходити, тобто небагато часу у вас займе. В динаміці показові виступи будуть з боку курсантів і викладачів університету. Покажемо специфіку університету поліцейську. І з гарним настроєм розійдемося по домівкам. Будемо чекати на всіх. Будь ласка, приходьте. Що ж, я вважаю, що дійсно буде багато бажаючих подивитися на таке видовищне свято. Я вам бажаю успіхів у проведенні. Сьогодні до нас завітали перший проректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Володимир Ковбаса, а також декан факультету підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції, майстер спорту міжнародного класу з дзюдо та самбо, чотирикратний чемпіон світу з дзюдо серед майстрів Сергій Балаван. Я вам вдячна за сьогоднішню нашу прес-конференцію. Ми сподіваємось, що ви почули усю необхідну інформацію. З вами була Анна Кравчук, телеканал «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте!